Великий і високий рівень стресу дивно поєднувався з відчуттям щастя. Оце ніхто не може пояснити. Війна змінила українців? Українці поділилися на дві групи. Ми повинні. А друга частина каже, нам винні. Що фіксують соціологи? У Львові казали, ну як, ким я себе вважаю? Та я українець, я говорю українською мовою, вірний християнин. А в Одесі казали, а що ви нас спрашуєте? Візьміть паспорт, що там написано? Там написано, що ми граждані України, ну ми вам так і відповідаємо. Які ще зміни ви фіксуєте? Партія не існуюча наразі. Сергія Притули зайняла перше місце. А для вас який найбільший парадокс війни? Чорнобаївка, Чорнобаївка. Бум, мух вибухи. Чого ви найбільше боїтеся у житті? Раптом би, не дай Боже, нас би захопили. Я би взяла квіти і пішла зустрічати російського генерала. Я би його обійняла і підірвала би. Я знаю, що ви кожен місяць 1000 гривень на армію віддаєте. А 80 тисяч не хочеш? Війна народила націю. За рік формувалася сучасна українська політична нація, чого ніколи не було. Це вас дивувало? А якщо на вас скинуть атомну бомбу, що будете робити? 86%, 86% сказали, будемо далі воювати. Що нам лишається? Ми глупанем, то аж до Москви глупанем. Пані Наталі, доброго дня. Понад рік Україна живе у стані війни. Ви, як соціолог, які ви фіксуєте зміни у настроях українців? Там нема суцільної чорноти, там нема суцільного розпачу, там нема суцільних плачів. Я би сказала, ні, як не дивно, війна може дати неочікувані результати. Ну, наприклад, здавна в українській публіцистичній думці велася полеміка, дискусія з приводу того, а що є Україна? І було дві відповіді, які люди могли обрати. Перша відповідь – Україна є нація-культура. Друга відповідь – Україна є нація-держава. І відповідно до тих двох історичних візій формувалася і поведінка українців. Ну, наприклад, якщо верх брала гору, брала думка, що українці є нація культура, то це зводило все, що могли робити українці, до співання пісень, до вживання української мови. Тобто чисто до культурних проявів, до українських танців і так далі. Якщо ж ти обирав іншу візію, що Україна є нація-держава, то твоя поведінка була скерована на здобуття тої держави. І згадаємо, що своєї держави довший час у українців не було. Україна ніколи не являла себе чогось єдиного. Наприклад, в наших навіть анкетах в 90-х роках у нас було питання, ким ти себе вважаєш, східняком чи західняком? Ну, це пішло з легкої руки Рябчука. Він видав свою статтю, а потім книжку, яка називалась «Дві України». Теза яка була? В межах одної країни маємо дві України. Одна на сході, друга на заході. От до цієї війни регіональний поділ України отак і виглядав. Був схід, захід, південь, північ і центр. 5 регіонів. Кожний із своєю історією, своїми поглядами, релігійними переконаннями, мовою і, звичайно, з симпатіями чи антипатіями до руського миру, до Росії. Розумієте? І вже тоді виникали складності на шляху формування єдиної нації, єдиного народу. Дуже часто поляки вживали такий вираз. Ми є народ польський, а ви є людність етнографічна. Розумієте? Тобто для багатьох західних і незахідних, східних аналітиків Україна не представляла себе цілісності. У 2010 році було вперше запроваджений такий ідентитет в наш опитувальник. Ким ви себе вважаєте? Ми питали. І у нас було 28 варіантів відповіді. 28.
А я настояла, щоб одну відповідь додали. Громадянин України. А які там ще були 28? Ну, всі не перелічити, але... Східняк, західняк. Католик православний, багатий, бідний, бізнесмен безробітний і так далі. Там була купа селезна виборів можна було робити. Але коли ми їх почислили, порахували, то виявилося, що на першому місці всюди по Україні і в Донецьку. Що я вважаю себе насамперед українцем, громадянином України. Ну, ми там проводили додаткові групи, ми, наприклад, питали, а який сенс ви вкладаєте в поняття? От я громадянин України. І це треба вивчати, розумієте? Чому? Ну, тому що у Львові казали, ну, я, ким я себе вважаю? Та о, я українець, я говорю українською мовою, я, значить, вірний християнин, то-то-то. А в Одесі казали, а що ви нас спрашуєте? Візьміть паспорт, що там написано? Там написано, що ми граждані України, ну ми вам так і відповідаємо. Тобто в нас за глибинними ознаками, а в Одесі за формальними ознаками. А коли почалась війна в 2015 році, там громадянин України в 2015 році в Донецьку впала вниз. Там фактично 7% не боялися в Донецьку в 2015 році назвати себе громадянином України. А на перший план вилізла «я мешканець Донецька». Розумієте? Тобто оце відчуття єдності, яке поволі народжувалося і набирало сили, війна перервала. А що сталося тепер, в 22-му році? Тепер ідентичність «я українець», вважаю себе громадянином України, перевершує в кількісному плані всі інші з величезним відривом. Мало того. І на сході, і на заході, і в центрі, і на півночі, і на півдні, в усіх регіонах. І соціологи тепер бачать, як за нечувано короткий час оці дискусії з приводу того, хто ми є, ми є нація-культура, чи ми є нація-держава, розв'язалися на користь обрання своєї громадянської ідентичності і своєї держави, української держави. І в цифрах це виглядає так. 84% в одному випадку і 94% в іншому. Це абсолютна більшість. Це не просто більшість, там 51%. А до війни яка це була цифра? На рівні 60-70%. З виразними регіональними відмінностями. Завжди на Заході було більше тих, хто вважає себе громадянином України, і Україна для нього вище за все. І завжди були ті інші регіони. Отак йшло по спадні, через центр на схід. Отже, про що це свідчить? Війна народила націю? Так. Війна привела до того, що Україна стала інтегрованим, консолідованим, солідарним суспільством. Причому соціологи вже не фіксують регіональних відмінностей. Кількість тих, які дають відповіді, ті чи інші, вони є практично однакові в усіх регіонах України. І це означає, що стара концепція регіоналізму відносно України втратила своє значення. Нам тепер треба по-новому думати, а ким ми є. Ота одна з'єднана Україна, як вона виглядає. Які... Тобто війна стерла оці регіональні відмінності, так. В тому числі там були і мовні. На сьогоднішній день 76% вважає беззаперечно, що єдиною державною мовою повинна бути мова українська. І жодної розмови про те, що якийсь там офіційний статус окремий додати російській мові навіть просто не ведеться, не ставиться. Якщо вернутися до питання, як війна змінила українців, що фіксують соціологи? Великий і високий рівень стресу дивно поєднувався з відчуттям щастя. Оце ніхто не може пояснити, в тому числі і мої закордонні колеги. Тому що є такий зведений індекс, показник щастя, чи людина відчуває себе щасливо. І от виявилося, що до війни, в 2020 році, ми були на 112-му місці в світі за рівнем щастя. А в 2023-му
на 90-му місці із значно кращими показниками. А як ви це можете пояснити? Люди прокинулися, розумієте? Оце життя довоєнне, воно було таким тягучим, заспокійливо, сонним. І раптом війна завимагала мобілізації, винахідливості. От якщо взяти волонтерів, так, то починалися волонтери з того, що вони доставляли шкарпетки, мило, там не знаю що, на передову. А тепер волонтери, створена наглядова рада з волонтерів в Міністерстві оборони на закупи. Це відповідь на яйця по 17 гривень, розумієте? Тобто і волонтерять ну, практично всі. А хтось пішов в інтелектуальні сфери забезпечення фронту. Інтелектуальні. Прикладом я завжди, ну, для студентів, бодай, я називаю, як працює українська дельта. А що таке українська дельта? Це винахід волонтерів, які разом з військовими розробили систему ситуації на полі бою, як наживо. От вона діє з взаємозв'язком всіх учасників бойових дій. І вони завдяки цій системі «Дельта» можуть бачити поле бою, де він знаходиться в живому часі, в реальному часі. Він бачить, хто зліва-справа від нього, хто за ним, як і звідки наступає противник. Йому сюди ж приходять дані розвідки. Розвідка корелює свої взаємодії з артою. І це має від найменшого командування, а навіть від рядових солдатів, там на рівні сержанта, скажімо, дуже важлива фігура і постать, розумієте, які бачать, що робиться, і приймають рішення на місці. Тому одна з характеристик сучасної України, що це є мережецентрична країна. Мережі. От ті мережі горизонтальні, от вони покривають все. Це те, що війна змінила, так? Так, війна, а до цього часу була яка? А до того була вертикаль. Зараз кажуть, горизонтальна Україна, а Росія лишилася вертикальною. І я завжди студентам, вони співають разом зі мною пісня така про Чорнобаївку, знаєте? Чорнобаївка, Чорнобаївка. Що? Баба не чує, там щось, знаєте, там бух, вибухи. 28 разів в Чорнобаївці українська артилерія знищувала російські склади і військових. 28 разів. От вам вертикаль. Вони змінювали дислокацію. Так, вони кричали наверх. Нам тут погано, нас розбивають. Змініть наказ. Вам дали наказ і стійте там. Та нас уже ж стійте. У нас перетворилася на мережецентричну, горизонтальну країну. Це дає таку мобільність. Це країні, дає так. Мобільність і можливість приймати рішення внизу. Тому ще один прикметник для України – низова. Низове суспільство. Низове і горизонтальне. Тобто ініціативи йдуть зі споду. Які ще зміни ви фіксуєте, такі глобальні, принципові? Незважаючи на все це велика віра в перемогу, яка об'єднує всіх. І от два питання. Віра в майбутню, перемогу і краще життя дуже добре корелює з питанням про, а як ви оцінюєте теперішній розвиток України? Ну от задавали ці два питання. Так от, на перше питання. Ми обов'язково переможемо. А якщо на вас скинуть атомну бомбу, що будете робити? 86% сказали, будемо далі воювати. Що нам лишається? Ми як лупанемо, то аж до Москви лупанемо. Не дай Боже, вони тактичну ядерну зброю використали. Тобто віра в перемогу, незважаючи на великі жертви. Як ви оцінюєте хід справ? Ну от, порядки, які зараз є. Ну от, куди ми рухаємося? В доброму напрямку, в хорошому чи... Більшість відповіла, значно більше, ніж до війни активної фази. Що ми рухаємося як країна в кращому напрямку. І діла в нас ідуть не так погано. Оцей оптимізм, розумієте, людей. Плюс віра в перемогу. На такому фоні страшенних страждань і жертв. Парадокси війни. Ви кажете, що українці під час війни стали більш оптимістичні,
навіть щасливі, але чи є адекватними ці соціологічні дослідження? Чи в стані війни українці адекватно відповідають на питання? Ми, як соціологи, знаємо, що люди не говорять правди в тих випадках, якщо вони бояться. Якщо вони як бояться, Росії, вони... так? Або да, в будь-якій тоталітарній, авторитарній країні соціологічні дослідження не мають жодного сенсу. Це дійсно так, це направду так. Ми навіть і перестали користуватися даними всіросійських досліджень, бо вони показують стало високий і незмінний рейтинг Путіна, стало і високий і незмінний рейтинг підтримки малюють, війни. Грубо кажучи. Малюють, так. А тут наші люди, значить, війна привела до того, що вони перестали боятися. Вони перестали боятися боротися, вони перестали боятися будь-чого. Ані атомної бомби, ані Путіна, ані російського війська. Ані... Але вже... це теж не є нормальний стан, коли людина перестає зовсім боятися. Ну вона перестає боятися, це не означає, що вона стає нещирою. Вона перестає боятися і говорить те, що вона думає. От що головне. Парадокс ще один український. Україна виявилася в центрі глобальних процесів. Чого ніколи? І зростає рівень самоповаги, рівень задоволеності цим. А для вас який найбільший парадокс війни особисто? Оця здатність з'єднуватися, об'єднуватися. Хіба це парадокс? Це війна? О, дуже часто люди як в нори залізають і намагаються якось дистанціюватися від того, якось сховатися так, щоб їх ніхто не рухав, аби пережити, аби моя хата з краю нічого не знаю. Зараз таких людей одиниці. Мене здивувало дуже те, що повтікав руський мир. Причому куди повтікав? Повтікав. Нам легше дихати, бо він повтікав в Європу. Саме цікаве. Він не тікав в Росію. З тих 12 мільйонів, переважна більшість тих, хто там був, Харків, там, на тих теренах східних, розумієте? Оце було дивно, що, ну, а хіба ні? Якщо ти так вважаєш себе представником того руського міра, ти російськомовний і так далі, то зустрічай з квітами російську армію. Але ж цього не сталося. Хто лишився? От той кістяк, який... Ну, подолати дуже-дуже важко. І роз'єднати дуже важко. А які стереотипи щодо українців зламала війна? Ну, насправді, я цим питанням здавна займаюся, бо коли я була в Канаді, ще в радянські часи, за 1989-му, то я там дістала доступ, фактично необмежений, до тих праць, яких в Радянському Союзі годі було шукати. І от там мені попала, перш за все, така ґрунтовна робота, така праця, яку створили українські дисиденти, які виїхали на Захід. І на свій подив я там знайшла в такій концентрованій формі оті шість рис характерології українського народу, які формувалися століттями, які можна назвати ще інакше, як архетипи, от, які довшим часом творилися і побутували. Наприклад, перший, що українці збит емоційні і менш раціоналістичні. Тому, наприклад, праця німецького філософа Канта, Іммануїла Канта, називалася «Критика чистого розуму». Тобто чистий розум, як вершина, так би мовити, думання, мислення людини. А Памфіл Юркевич, український філософ, видав працю «Філософія серця». Отже, розум і серце, от бачите, вони не дуже, так би мовити, не співпадають. Надлишкова емоційність дуже часто їм перешкоджає, тому що в них дуже часто змінюються думки, в них дуже часто змінюються почуття, вони можуть любити на другий день, ненавидіти, можуть підтримувати владу, яку самі ж обрали на другий день, і в ноги топтати і так далі. Тобто погляди їх не є сталими і дуже емоційно забарвленими. Друге, що ми можемо сказати, це те, що нам зараз дуже перешкоджає і що ми вчимося бороти. Це комплекс меншовартості.
От були впевнені, що українці, ну та що, гречкосії, та у них культура така селянська, та вони, що ж їх рівняти там з тими ж європейцями, або, значить, і вони такі упосліджені, нещасні, такі нецікаві світові. Подолали, слава Богу. Я думаю, що зараз уже того почуття такого вкоріненого, глибокого, раніше тепер нема. Ну, або такий комплекс, як комплекс неминучості поразки. Ви ж подумайте, неминучості поразки. Тобто, що б не планували, як би не планували, але ну то ж ми українці, така в нас вдача. Значить, що ми що здобули, то втрачаємо. Ну, це опиралося на певні історичні реалії. Так? Тричі здобували державність, тричі її втрачали. Тобто, той, формування цього комплексу мало свої підстави. Ну, є ще менш, може, цікаві речі з українського характеру теж. От ми стоїмо неподалік вулиці Коперніка, де знаходиться кам'яниця, в якій народився Мазох. Ну, одне з питань, що мазох має до українців, а виявляється, що має. Садомазохізм як комплекс, так? Він складається з двох частин – з садизму і з мазохізму. Ці два комплекси – садизм і мазохізм – об'єднує дві речі – насолода і страждання. Так от, садизм, який пішов від французького маркіза де Сада, означає, що маркіз де Сад, родоначальник, він любив людям спричиняти страждання і мав від цього насолоду. Мазохізм – діаметрально протилежна річ. Українці люблять страждати, розумієте? І от у них є такий потяг до того, щоб казати, от ми такі, вони роблять шкоду собі, розумієте? А насолоду мають від страждання. От ті недобрі риси – це результат, кажучи науковою мовою, негативної селекції. Якщо взяти історію, то завжди оті революціонери, що боролися за правду, за справедливість, все їх знищували, і більшість ставала конформістами. Так, пристосуванці лишалися, всі виживали. Да. Приклад наводять, який от з історичних джерел. От це одна теж з рис характерології українського народу. Коли прийшла навала ворогів в село, то той дядько Панас взяв тростинку, порожнє стебло, заліз в озеро, висунув ту тростинку на гору і дихав через неї, щоб пересидіти. Моя хата з краю. Нічого не знаю. Ласкове теля, дві матки, все. От воно, що було в результаті тої негативної селекції. Але тепер воно долається. Як би не було багато того недоброго, краще в українців зараз перемагає. Оце український парадокс. Получається, чуть не дякуючи війні, ми стаємо сильнішими і сильнішими. І тому я інколи студентам кажу, дякуючи Путіну. Він хотів що зробити? Знищити геноцид, демілітаризати, то-то-то. А що виходить? Абсолютно все, що задумав Путін, вийшло навпаки. Або зростання толерантності. От ще одна риса, яка несподівано проявилася. Так от, що показали наші, що за час війни рівень толерантності зріс. Причому, крім одної етнічної групи, крім росіян. Але до українських росіян, тобто не тих, що живуть в Росії, а до російськомовних тут, етнічного походження росіяни, що ніяк не навчаться українською мовою говорити і так далі. Ну, вони бідні такі, але вони наші росіяни. Таке поблажливе ставлення. Так, хай вже. Зростає під час війни рівень толерантності. Такого не було ні в одній країні світу. Думали і боялися, що буде негативне ставлення зростати до тих, хто виїхав. Або до вимушених переселенців. Як зрадників таких. Так, нічого подібного. Ну, вони мали бідні, нещасні люди, та, ну, вони скоро повернуться. Ми все відбудуємо. І зараз, між іншим, в соцмережах гуляє одна прекрасна фотографія. Я її всім своїм закордонним розіслала. Чи в Бучі, чи десь, ота головна вулиця, яку розбили росіяни, тепер вона відбудована. Або приклади української адаптації.
стоїть спалений танк на городі в українця. Ну, то що, ну він покупав його з усіх боків, сам сидить на башті і дивиться, як там йому зеленина росте. Навіть соціальні мережі от показують і це ставлення до життя, радісне ставлення до життя, навіть тяжкі моменти. Навіть зараз українці поділилися на такі дві групи. Та? Одна каже, що треба з усіх сил реформувати наше суспільство, не сидіти склавши руки, там, проявляти активність, ото, боротися, волонтерити, ну, все. І їхня формула – ми повинні. А друга частина каже – нам винні. Ми повинні, нам винні. Так от співвідношення 57-34. Більшість за те, що ми повинні. Ми повинні. Ага, ну це вже добре. Ну, але ж три чверті. Тебе ж насторожило, що там... Це патерналізм. Патерналізм вернувся в обличчя. Не наша держава нам винна, а Захід нам винен. То не тратьте куми сили. Сидіть собі на футелику, нам Захід. Він нам винен. 34%. То війна, виходить, спростувала ці речі? Ну, виходить так. Виходить це вас так. Здивувало? Це мене здивувало, як швидко це сталося. Тому що це фактично за рік сформувалася сучасна українська політична нація, чого ніколи не було. А тут за рік постає зовсім нова якість. Це фантастика. Головаха Євген Іванович навіть зробив висновок про всі наші дослідження воєнного часу. Тотальний оптимізм. Ну, він каже, за що не візьмись, зміни на краще. Не просто в свідомості, а де ти зараз, а що ти робиш там, чи ти, ну, або якщо ти волонтер, чим ти займаєшся, і все, люди почали рухатися, стали активними, і, може, тому стали більш щасливими. Тобто, ніби по відповідях тотальний оптимізм. Оце мене вкусило сильно, і я Євгену Івановичу казала, що мені не подобається цей вислів, тому що, ну, не може бути таке все просто тотальний оптимізм. Щось є, очевидно, в суспільстві і якісь не дуже добрі речі. А як він це пояснює сам? Він пояснював, що так, є, але загальна питома вага того доброго, що народилося тепер в Україні, вона є більшою. Вона дає підмурівок для оптимізму. Хай поміркованого, хай не такого, що от одразу це станеться. Але що це дуже добре знова для існування тої нової української політичної нації, де етнічні речі присутні, але не відіграють вирішальної ролі. А його заступник в Інституті соціології Сергій Дембіцький каже, ой, Євген Іванович, не все так оптимістично сприймаємо. Він називає декілька позицій, які викликають у нього тривогу. Надзвичайно високий рівень довіри, про який я не згадала, характерний тепер для українського суспільства, насамперед до військових, волонтерів і церкви. І от він залишився високим для військових і до волонтерів. Церква трохи понизилася в своєму значенні. Але, що він каже, цей рівень довіри до влади, який був високий на початках війни, він починає знижуватися в зв'язку з корупційними скандалами. До президента 85% рівень довіри. До війни 33%. От що зробила війна? Значить, от винесла фігуру, постать президента наверх. Стара політична еліта, ну, втратила свої важелі, авторитет, довіру. Не можна зараз, ну, поставити Тимошенко на візочку, і от вся відповідь, розумієте? Чи когось взяти із старої гвардії. Нульова довіра з боку суспільства. А тоді хто ж буде та наша українська еліта? Приклад, будь ласочка, Сергій Притула. Чим він знаменитий? Тим, що той такий шоумен, шоумен, так? Така яскрава поста. Заснував фонд «Притули». Волонтер. Чистий представник. Так от, його фонд зібрав, тільки його фонд, протягом року 4,2 мільярди
гривень. Так? І він би не зібрав стільки, якби до нього не було довіри. Значить, люди йому довіряють. Мало того, він займає друге місце за Зеленським по ступеню довіри. Зеленського 85, у притули 60, коло 70%. Мало того, Притула оголосив про створення своєї політичної партії, яка називається «Партія 24 серпня». І коли соціологи поставили в опитуваннях, от якби були зараз вибори до парламенту, і поставили там список партій, партія не існуюча наразі. Сергія Притули зайняла перше місце 49%, а «Слуга народу» на другому місці. Тоже 40 з хвостиком, 41 чи 42. Прошу я вас. Значить, якщо йти за довірчим індексом, ще раз, до еліти пройдуть військові і волонтери. А це добре? Чи це в цьому є небезпека? Я сказала б, що зараз соціологія – це мистецтво інтерпретації. То от є цифри, а ви думаєте, інтерпретуйте, як ви це вважаєте, це погано чи це добре? З одного боку, добре. Ті хлопці, які пройшли війну, які мають досвід війни, які знають, що це таке, і бачили, і не погоджуються з певними діями влади, навіть в Міністерстві оборони, і це відображається на їхніх життях на фронті. Ну, вони складуть кістяк тої нової еліти, але якими методами вони будуть діяти? На жаль, ця війна буде продовжувати цю історичну селекцію в плані, що краще помирають. І з ким ми вийдемо на період перемоги? Чи не станеться так, що краще, на жаль, загинули, а ті пристосуванці, які пересиділи, які хлопці, зокрема, я не кажу про жінок і дітей, а хлопці, які боялися йти на війну, які ховалися від мобілізації, які там під різними привидами виїхали за кордон, вони вернуться і будуть будувати Україну. От яку Україну ми з ними побудуємо? У вас немає страху того? Ну, у мене немає страху. По-перше, тому що не всі загинули хороші. Це ясна річ. От але йдеться про пропорції. Нічого, нічого. Ви подивіться, що війна робить з тих людей. Подивіться, які йдуть юнаки, зовсім зелені. Але які зі стугни збивають ракети російські, розумієте? У нас на очах іде народження нового. І цей процес уже не зупинити. Да Вінчі загинув. Ну це ясно, що герой України. До речі, в Росії немає такого явища, як поява нових героїв. Там вчать зі школи тих малих, там співати, ходити з тими рушницями дерев'яними і так далі. Але у фашистів в Другій світовій теж не було героїв? Можливо, ну, тому значить, окупанти є. Не мають героїв? Може, оце гарна, до речі, гарний вислів, що окупанти не мають героїв, а ми маємо, і їх багато. Головне, щоб на їхньому горбу не прийшли. А на то є громадянське суспільство, яке стало дуже сильним, і теж це до нових рис відноситься. Хай контролює ці речі. Бо громадянське суспільство має контролювати це не тільки під час війни, а й тоді, коли вона завершиться. А це те, що називають другою хвилею демократії, другою революцією демократії. Тому що раніше в Україні демократія зводилася з того, що нам дозволяли брати участь в виборах. І страшно тим тішилося. От наші люди вибирають, кого вони. Це перший рівень, нижчий. А вищий рівень, другий рівень демократії – це участь у прийнятті рішень і контроль за виконанням рішень, чого у нас ніколи не було. А тепер появляється. Путін збирався взяти Київ за 3 дні. Наші європейські і американські друзі теж вважали, що Україна впаде там за тиждень, за два, що нас окупують. Україна здивувала всіх. І в першу чергу, мабуть, себе. Оцей феномен української армії, яка відбила одну з найсильніших армій світу. Чому цей феномен? Українці з 2014 року відчули, що вони мають силу і здатність повернути на краще. Чого в Росії немає. Там просто спляче суспільство, і, як їх називають, націю з психології ординця. У них історично то йде від орди.
тойординництво, оце всі, мародерство, грабунки, вбивства, звірячі причому вбивства, крадіжки, зґвалтування і те все. Це архетип ординця. В той час, як українець, він, ну, для нього дуже багато що важила свобода, за яку він весь час боровся і втрачав. А тут він відчув смак свободи, незалежності, гідності власної. Як ви думаєте, якби не було революції на границі, помаранчевої революції і революції гідності, Київ би впав за 3 дні? Я думаю, що по-любому він би за 3 дні не впав. А просто була би більша загроза для суверенітету, для існування України і так далі. Це так. Але взаємозв'язок є? Але взаємозв'язок є, тому що на порожньому місці нічого не родиться. Розумієте, для того, щоб зараз отакий був вибух патріотизму, консолідації, інтеграції суспільства, то треба, щоб було якесь підґрунтя. І от поволі-поволі ми прийшли до того, що навіть Євромайдан, тож перша назва була яка? Євромайдан та Євромайдан. І тільки з часом з'явилася назва «Революція гідності». І тут іменно гідність вийшла на перший план, тому що і це основне. Не то, що ми за Європу. Розумієте? Ну ми просто, це дуже важливо, але тобто тоді гідності. Був спростований комплекс меншовартості, так. Ще тоді на революції гідності. Все виростає і все твориться з історії. Що погане виросло з історії, то тепер ми переборюємо. Угу. Що хороше виростає з історії, отак як з Майданами, от бачите, ми ступенево до того прийшли. Але в той же час, на підтвердження тої думки, що все ж таки це є парадокс український, унікальна ситуація, перші місяці ми вистояли практично без західної допомоги. Власне, от що не треба забувати. І на тому ж відчутті гідності, що це наша країна. Ми будемо жити в ній так, як ми хочемо, і ми нікого сюди запускати не будемо, і дамо відсіч. А як ви думаєте, що буде найбільше цінуватися після війни? Свобода. Це основне зараз і так і буде далі. Поки в українцях буде жити ото свобода, прагнення незалежності, ну, стільки буде все добре. Як тільки нам та свобода підірветься, тому що будь-яка залежність, ну, вона зле вчинить із самою країною, із суспільством, з усім. А от не станеться такого внутрішнього конфлікту між тими, хто був в Україні, хто допомагав армії, і, наприклад, тими, хто поїхав, а після перемоги повернувся? Той же Сергій Дембіцький, він бачить тут от той патерналізм, так, про який ми казали, оновлений західного штибу. Так? І оце друге, що він сказав, що загроза є, ну він це називає фрагментацією. Тобто утворенням отих нових соціальних груп і виникненням якихось там в майбутньому особливо, якось тертя між ними. Тобто це ще не буде конфлікт прямий, але точки напруги. Ну, от. І вони є. Це є загроза фрагментації, тобто поділу, розмежування, зведенням кордонів між різними групами. Ми воювали, а ви що робили? В тилу сиділи, так? Або ми воювали, а ви де були? Чого ви виїхали? То, розумієте? Наталія Йосипівна, ви історик, людина з великим досвідом. Ви могли повірити, що може бути отака повномасштабна війна? Ні, звичайно. Я пам'ятаю той перший день. От у нас ми зразу встали, включили телевізор, і весь час там була різні новини передавали, але одного моменту я побачила на проспекті Перемоги в Києві, в тій місцині, яку я дуже добре знала, бо там вже жила моя тітка коло заводу «Більшовик», і я побачила російську танкетку з літерою «Z». Тоді я зрозуміла, що почалася таки дійсно повномасштабна війна, як, масштабів якої, правда, ніхто тоді не знав. Але коли оголосили, що з усіх напрямків ворог атакував Україну, ну, оце було несподівано. Ми могли уникнути, Україна, цієї війни, от, власне, цієї повномасштабної, не тої гібридної, яку Путін проводив, мабуть, всі 20 років свого правління, а саме цього жаху. Війна з Росією була невідворотна,
І буде, на жаль, невідворотна, якщо цей режим путінський не буде знищений і добряче не буде знищений. І не тільки він один, а ота вся камарилля, яка сидить коло нього, яка плекала от такі плани, яка створювала ту подвійну реальність. Ну, згадайте ще Ангелу Меркель, вже про неї забули, де канцлер Німеччини. Це ж вона перша сказала, коли повернулася після одної зустрічі з Путіним, вона сказала, він живе, вона з жахом сказала, він живе в іншій реальності. От якщо при владі людина, яка створила для себе свою реальність, яка створила реальність для себе за допомогою пропаганди і занурила в цю реальність весь народ російський, який виявився дуже піддатливим на це, у нас архетип на чолі з свободою, у них архетип на чолі з рабством, з жорстокістю, з катуваннями, з вбивствами, з безкарністю, з вождем отим. От там сильна рука, вона просто неминуче була. І та сильна рука ще мала голову нездорову, це привело до війни. І тому зараз йти на перемовини, щоб припинити стріляти, це самогубство буде для України. Тому що за 2-3 роки, а Путін того хоче. Він за 2-3 роки набере запасів своїх, він призове, мобілізацію зробить, і військо у нього буде нове, він врахує всі ті негаразди, да, те, що з ними було, ті поразки всі, і він знову посуне на Україну, а може не тільки Україну. Може наступний буде Казахстан, хто знає, може наступна, ну, Польща, ні, бо треба Україну перейти. Ну, але всі ті країни, які хочуть вести незалежну політику, вони приречені, якщо залишаться от такі люди при владі. Соціологія в Україні, на жаль, часто обслуговувала інтереси влади. Ви якраз як соціолог ніколи на цьому не були помічені, у вас бездоганна репутація. Але, на жаль, часто ваші колеги в цьому помічені були. Які ви мали внутрішні відчуття, коли бачите от такі замовні соціологічні дослідження? Багато речей є таких, що мені не подобається в українській соціології, особливо в минулому. Ну, наприклад, ще з давніх часів я пам'ятаю, як Янукович, преснопам'ятний, казав, а от моя соціологія показує те-то. От його той вираз «моя соціологія», то означало, що от є моя соціологія, і я вірю в ці цифри, а є якась інша соціологія, яка просто для мене не існує. У мене були такі випадки, коли до мене у Львові приходили представники певних політичних партій, ну це було давненько, і просили Наталя Йоспіна, ви нам намалюйте от такі цифри, от нам потрібні. А нам важливо, ми вам і заплатимо, і ніяких досліджень не треба проводити. От просто ми намалюємо цифри, а ви там підпишетеся. Наталія Черниш. І я кілька разів змушувала просто прямим текстом, кажу, панове, ви не до мене, йдіть куди-небудь, шукайте собі щастя десь в іншому місці. У мене також є почуття гідності. Я ніколи в житті не підпишу ніякі липові дані чи там факти, ніколи, на догоду якійсь владі. А наші люди дуже рідко займаються факт-чекінгом. Є такий вираз – факт-чекінг. Це перевірка тих даних. Чого ви найбільше боїтеся у житті? Я вже нічого не боюсь. Вже після того, що ми прийшли, я чогось вже... Я навіть придумала план, що якщо раптом би, не дай Боже, нас би захопили російські солдати, я би взяла квіти, купила би на привокзальному базарі гранату і пішла зустрічати російського генерала. Я би його обійняла і підірвала би і його, і себе. От такий у мене був план. У вас репутація людини, викладача, який ніколи в житті не брав хабарі, що є, ну, в принципі, швидше винятком, ніж правилом, на жаль. Ну, я знаю дуже багато своїх колег, які в житті не взяли ні одної копійки, і все. Ну, і такі. А як ви ставилися і ставитесь до тих колег, що знаєте, що вони взяли хабарі? От вам з ними треба за руку, наприклад, вітатися? Ні, я, по-перше, я не буду вітатись за руку з такою людиною. От була така ситуація, як коли одна людина, чоловік, взяв хабар. І невеликий. А його на все життя за це. А в нього жінка була смертельно хвора.
Йому треба було гроші для того, щоб її лікувати. І держава йому тих грошей не давала. Я сказала б вам, яка моя зарплата, розумієте? А я професор, доктор наук, от, а живу зараз. Я чуюся більш-менш заможною в день, коли зарплата прийде. А яка у вас зарплата, якщо не секрет? Ну, я втратила зараз, мене перевели на 0,75 ставки, бо війна. Я зараз отримую менше, ніж доцент. З нас познімали всі добавки за вислугу років. От я заслужений професор Львівського університету. Ну, от скільки все заробляє заслужений професор Львівського університету? Чистими. 14 тисяч. Водій трамвая заробляє більше. Я знаю, що ви кожен місяць 1000 гривень на армію віддаєте. Більше. 80 тисяч. Оце приклад для наслідування. 14,22. 8 тисяч в місяць. А яку найціннішу пораду ви в житті отримали? Моя мама давно ще казала, ну, ще з радянських часів, бо мама давно упокоїлась, присідай і кланяйся. Я кажу, як це так? А вона каже, отак. Хочеш щось здобути в житті, да? От присідай і кланяйся. Але ж ви так ніколи не робили. Та мені то було дивно. Я й тепер кажу і посміхаюся, тому що я кажу, а як довго присідати і кланятися? Вона каже, поки не захистиш кандидатську дисертацію. Добре, я захистила. Мама каже, от і далі присідай і кланяйся. Я говорю, як ще довго? От коли докторську поки не захистиш. А тато який поради давав? Ваш тато професор? Ну так, теж. Мама доцент, батько професор. Ну, вони народилися і виросли за радянської влади. Ну, що ви хочете? Батько мій був дуже правдива і пряма людина, і за це його теж не дуже любили. Він не присідав, він не і дипломат. Не кланявся. Да. Я думаю, що ні. Не слухав він жінку. Ну, і прогімнався, і було це, господи. Все життя під радянські часи було прогибання на всіх рівнях. І в житті, і на роботі, і де хочете. Але він, я його поважаю, тата. Мама була молодша і слабша в цьому плані. Тобто вона хотіла для мене гарного життя, кар'єри, от, і щоб я сиділа тихо і не висовувалася, розумієте? Ну, я і не висовувалася не тому, що я боялась, чи я присідала і кланялася, просто мені це не треба було. Я б могла зробити дуже гарну кар'єру, де хочете. Я могла працювати в Канаді. Я могла працювати в Америці. Я багато років там викладала. І ви повернулися. І ви повернулися. Ну, ти всі казали, феномен Черниш. Вона поїхала і повернулася. Поїхала і повернулася. Не шкодуєте зараз, що могли жити зовсім іншим якісним життям? Абсолютно ні. Мені не подобається Америка. Я би де жила, то в Канаді, але там зимно. От яку би ви дали пораду от людям, які дивляться нашу розмову? Спіть спокійно. Хай кращою подушкою буде ваша чиста совість. Дякую, Наталія Йосифівна. Дякую нашим глядачам. І нагадую, обов'язково, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал «Болючі теми». Обов'язково поставте Наталії Йосиповні вподобайку. І ми дуже будемо втішені, якщо ви напишете коментар і свою думку про цю розмову. Підтримуйте український YouTube. Дякую, Наталія Йосиповна. Щасти нам всім. Ми переможемо. Як лупанемо їх, аж до Москви докатяться. От так, так і буде.